Газопровода «Северный поток-2» противоречит интересам Европейского Союза и может подорвать интересы Украины, Польши и ряда других европейских стран. Об этом сообщил генсек НАТО Йенс Столтенберг. Вот что он сказал. Реальність полягає в тому, що оскільки НАТО спирається на консенсус, то не ухвалювало рішення щодо північного потоку 2. Ми зосереджуємо увагу на тому, як ми можемо збільшити диверсифікацію поставок і вирішити питання безпеки енергетичних поставок. Але ми не маємо жодної позиції щодо північного потоку 2. 22 американских сенатора призвали госсекретаря США Энтони Блинкена усилить санкции против компаний-строителей газопровода «Северный поток-2». Об этом говорится в письме сенаторов к Блинкену. Давайте послушаем квинтэссенцию этого сообщения. Санкції – це не просто повноваження, які надаються виконавчою владою. Вони передбачені законом. Загальнодоступна інформація свідчить про те, що зараз потрібно вводити подальші санкції. Як відомо, «Північний потік-2» буде добудований цього року, якщо укладання буде безперешкодним. Ми закликаємо вас використовувати всі доступні засоби, щоб зупинити будівництво трубопроводу. Сейчас вот ныне существующих санкций недостаточно для того, чтобы остановить завершение строительства «Северного потока-2»? Если нет, то готовы ли американцы дожать этот проект? Тут, скорее, треба рознести добудову потоку и початок его работы. Річ у тім, що побудова подібного газогону на дні моря, вона передбачає так чи інакше завершення проекту. Інакше подібне подібна недобудова може викликати доволі значну екологічну катастрофу. І тому багато в чому адміністрація Байдена може дозволити росіянам цей потік добудувати. Тим паче там залишилося близько 50 кілометрів. Звісно, це не бажано, тому що чим довше його не добудовують, тим більше втрат росіян. А як ми розуміємо, чим більше росіяни скидають грошей в Балтійське море, тим нам краще. Проте, дійсно існує така ймовірність, що росіянам можуть дозволити добудувати цей газогін. Проте питання, чи зможуть вони його запустити. Фактично, на мою думку, адміністрація розглядає саме такий сценарій, це заблокувати початок роботи цього газогону. Тому що наразі газогін переживає не лише проблеми з побудовою, але й проблеми зі страхуванням. Відповідно до європейського законодавства, подібний проект має страхувати компанія, зареєстрована в Європейському Союзі. Якась там російська фірма одноденка не підійде. І тому, по суті, ніхто наразі не готовий страхувати настільки ризикований і фактично ворожий геополітичний проект. Тому, навіть якщо росіяни його доведуть, вони просто не зможуть його ні де-факто, ні де-юре запустити. По-перше, не буде грошей, по-друге, в них не буде на кого поручитися і з ким працювати. Тому, так чи інакше, я думаю, адміністрація буде готова до більш рішучих дій, але вже після виборів у Німеччині. Тому що наразі саме вибори до Бундестагу є визначальним маркером того, як Штати будуть себе вести з північним потоком 2.